Вітаю вас, друзі. Як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде така, тому що у нас сьогодні поважний гість, людина, яку ви точно бачили в ефірах дуже багато де, оскільки він... Крім, так. Крім, ви хотіли підкреслити каналів Медведчука. Ну, до речі, так, туди ви не ходили. Єдиних, практично не буває в єдиних новин. А вас, до речі, хоч раз... Євген Магда, відомий український викладач, НТУ, КПІ, він про це не казати, але я скажу. Імені Сікорського. Гіп, політичний експерт, публіцист, науковець. А чого вас не кличуть на єдиний телемарафон? Ні? Не включають? Ви знаєте, ну, от чесно скажу, 2 тижні тому запропонували прокоментувати тему російського підручника Мединського на Інтері. Нічого я себе. Не відмовився. От, на Інтері? Да, заради такого, заради того, щоб сказати, що Мединський манкурт, я не відмовився. А так, ну, пару разів кликали по улюбленій вами Білорусі. Давайте не починаємо. Не будемо про Білорусь, ні? Та, ну, я якраз з Конгресу дослідників Білорусі повернувся, транзитом, правда, через Бухарест. Але, ну, то таке, то не так. У мене просто був нещодавно досвід спілкування з одним перцем, який розказував, як він хоче вступити, значить, він там якийсь теж там опозиціонер у нас, ну, я не буду прізвище називати. Говорить, так воювати хочу. Пойду, говорить, в полк Костуся Калиновського, вже давно хочу. Я говорю, а чого ти не йдеш? Він каже, ну, от думаю. Так ти ж кажеш, я должен пойти. Я говорю, чи телефон дать? Ну, у мене є там є телефон. Є ж не тільки полк Костуся Калиновського. Ну, понятно, я кажу, ти хочеш? Ні, ну, він казав Костуся Калиновського. Кажу, ну, тебе телефон дать? У мене є. Ні, ну, я ще подумаю. Ну, от і все, що я хочу сказати про білоруську опозицію. Ні, я говорив, що я намагаюся бути експертом по Білорусі взагалі. Пане Вене, я жартую, ви зрозуміли. Це продовження нашої з вами тої дискусії. Ні, чесно, про Білорусь не хочу витрачати ні ваш, ні свій, ні глядачів час. Це окрема тема. Ну, колись потім, коли нам треба буде вирішувати, де гібіцкомісаріат розташовувати, в Пінській чи в Бресті. А я хочу поїхати фахівцем з питань долукашанізації. Мені буде потрібно. А, значить, хабарі ви будете брати чим? Рогачовською звичонкою. Рошенівська краще, кажуть вже. В мене в гурті мій Скрипаль теж був дуже великий поціновувач, але каже, що Рошенівська по-любому вже краще. Звичонка? Да. А Рошен робить звичонку? Да. Як ми з вами запорохоботилися? От ви бачите, як це називається, як я став парахаскотом, да? Ладно, менше з тим, давайте, це про хороше, а ми давайте про погане, друзі. Про цей от величезний, давайте не забувати, що пан Євген, взагалі, історик. От, і... 12. Ну, да, в пубертаті, скажіть. Ну, а якщо серйозно, то дуже несмішна історія, яку, я думаю, ви вже точно бачили. Історія з нашим ветераном, ветераном дивізії СС Галичина. Точніше, якщо вже так, 14-ї дивізії Ваффен СС Галичина, якщо вже точно говорити, Ярославом Гунькою, який, як відомо, був присутній на зустрічі з Володимиром Зеленським в канадському парламенті, йому всі аплодували стоючи, тому що дійсно це була людина, яка воювала проти більшовиків, воювала за західний світ, за західні цінності, за Україну, в організації, яка ніде, ніким, ніколи, ні Нюрнберзьким трибуналом, жодній країні не визнана була злочинною, ніхто, ніколи, жоден історик. Навіть радянська пропаганда в найбільші часи своєї могутності не змогла довести, що дивізія Галичина чинила військові злочини. Ніколи. Власне, вона стала потім ще й українською національною армією. Так от, коротше, тепер ми всі чули, що відбувається. Значить, російська пропаганда роздула, що це значить нацист. На це повелась для чогось канадський уряд. Хоча я нагадаю, канадський уряд раніше визначив, що ця комісія Дешена ще була, чи як вона називалась, 80-ті роки, яка визначила, що дивізія СС Галичина ніколи не була ніяким військовим злочинністю, військовою злочинною організацією. Коротше, ми побачили виступ пана Трюдо, який нарешті показав, хто він є, і, надіюсь, дівчатки перестануть його любити. За... Це залежить від шкарпеток. Ну, просто, вибачте, вийшов і наваліл про те, що, значить, виступ нашого легіонера ображає ЛГБТ? Що? Почекайте, може він про скрипку? Ну, знаєте, до речі, скрипка про дивізію СС Галичина нічого поганого не говорив, між прочим, якщо його згадувати. Коротше, ну, звичайно, виліз польський міністр, шовініст, міністр освіти, який почав нести пургу про те, що давайте ми видамо громадянина Канади. Може, ви перед Чехією, ублюдки, вибачитесь за те, що ви Тєшин забирали разом з німцями перед Другою світовою війною? Ні, ну, просто реально, от я коли це починаю бачити, ну, коротше, що це за фігня? Що ми маємо робити, з вашої точки зору? Просто втертися, промовчати, коли об нас вже всі витирають ноги. Чи що робить? Ну, з формальної точки зору ми не можемо нічого зробити, бо ви сказали, що це громадянин Канади, це правда. Тобто, ну, коли Україна почне захищати громадянина Канади публічно, то це буде виглядати, ну, якось
скажуть вам, що нема що робити. А що, ми не можемо захищати честь свого організації, дивізія Галичина? Ні, почекайте. А ну, скажуть, то були громадяни Польщі, так? Да? Ні, не в тому справа. Ви абсолютно правильно сказали, що дивізія СС Галичина не визнавалася ніким причетною до воєнних злочинів. Це історичний факт, який ніхто не може заперечити. Раз. Далі. В розпорядженні канадського уряду на нинішній момент, наскільки я розумію, немає документів про те, що Ярослав Гінка причетний до, ну, в індивідуальному порядку. Він же дивізія СС Галичина формувалася не зразу, не спочатку. Так. Тому були, ну, якби були якісь документи, то він би, ну, так би мовити, або підписував щось інше з канадським урядом, чи... Тобто, або я втік ж, давно. Я ж не відкрию секрет, якщо скажу, що тисячі дивізійників в Британії, Сполучених Штатах опинилися, в Канаді. І це процес, так би мовити, був достатньо широкий. Але, наприклад, в Сполучених Штатах опинився, згадав сьогодні ваш колега і мій добрий знайомий Василь Зима. Вернер про Вернера фон Брауна. Ну, правильно згадав. Ну, а що ж? І якби тільки що? Він. Ні. Якби тільки він. Скільки нацистів служило, до речі, ЦРУ, друзі? Ну, було ж таке, друзі. Ні, ну, було. Ну, було. Був і Гелен, потім в спецслужбах вже Федеративної Республіки Німеччини. Це все було. Просто, реальні нацисти. Просто це те, що... Називається рефлексивне управління, і Росія його дуже вправно використала. Тобто вони почали кричати «нацист, нацист, нацист». А для чого на це Трюдо повівся? Я розумію, поляків, у них вибори продовжуються, як же вибори не копнуть українців. Але для чого Трюдо це підтримав, поясніть мені? Зачем треба було подавати відставку цьому? Нафіга? В чому? От це для мене взагалі найбільше питання. Я не знаю, я не знайомий з Трюдо, ні з Трюдо сином, ні з його покійним батьком. Він же ж спадковий прем'єр, як ви знаєте. Ну да. Але я думаю, що це його прагнення, ну і вашим, і нашим, і показати, що він, так би мовити, в тренді, нацизм ніяк не підтримує, хоча річниця перемоги в Другій світовій минула, тобто до наступної там завершення бойових дій в Європі об'єктивно далеко. Я думаю, що це було рефлексивне управління з боку Росії, підкреслюю, достатньо вправне, тому що Росія вміє такими речами керувати. Це давайте будемо визнавати, тобто ми маємо визнавати сильні сторони наших опонентів, якщо ми хочемо, щоб щось в цьому сенсі змінилося. І тому вони це вправно на цьому зіграли. Не відбулось жодної трагедії, не відбулось під час цієї зустрічі. Ну, тобто, я припускаю, що це була далеко не перша зустріч когось з дивізійників, хоча їх вже мало залишилося, звичайно, з українським президентом. Тобто, ну, але тут якраз Росія шукає різноманітні моменти для того, щоб показати, що вона може запхати цю, не знаю, шпільку всьому цивілізованому світу. Не тільки Україні, всьому цивілізованому світу. Пане Гене, тут я з вами погоджуюсь 100%. Те, що Росія зробила красиво, у мене питань немає. Тут все зрозуміло і очевидно. Вони це робили ще там 40 років тому. Сьогодні Едуард Андрющенко, якого, я думаю, теж дуже добре знаєте, дуже крутий наш дослідник, який написав книжку «Архіви КДБ». Раджу вам її почитати, до речі. Він сьогодні опублікував дуже цікавий скрін, який доводить, як КДБ займалося широкомасштабними операціями по дискредитації упівців, націоналістичних всіх організацій українських, в тому числі дивізії Галичина, там таки в Канаді, там 8, ну там він, у нього там була вирізка 80-85, наприклад, звіт. Це так, якщо ви думаєте, що це вперше. У мене немає жодних питань до Росії. У мене дуже велике питання от до канадців. Я не можу зрозуміти, ребят, ваш уряд особисто все це перевірив ще 30-40 років тому і визнав, що всі ці люди, ніяких питань до них нема. Причому, наскільки я пам'ятаю, ця комісія Дешена, вона була дуже... Це була не та історія, яка була, знаєте, на початку 50-х, коли всі очікували, що зараз там холодна війна, воювати з русскими, значить, всі потрібні. Ні-ні-ні-ні. Пам'ятаєте, це тоді був тренд? Сімон Візенталь тоді лютував 80-ті роки, шукали нацистів всюди і по-серйозному шукали. І тренд задав, до речі, Ізраїль. І... Всіх перевірили, жодних питань ні до дивізії, ні до жодного представника, який був на той момент в Канаді. Чому треба так на це реагувати? Ну, мало ли, що там біснується російська пропаганда. Особливо подавати у відставку. Це ж громадянин Канади. В чому питання? Може, ви мені поясните? Бо я реально... Оце для мене найбільший незрозумілий момент. Ви мені... Я звернусь до аналогії.
Це називається політична відповідальність. Тобто спікер парламенту вважає, що він несе політичну відповідальність за те, що людина, яку назвали, публічно назвали нацистом, не підтвердивши, наголошую, вона опинилася на такому рівні. Це, до речі, до питання про те, наскільки, ну, у нас в пресі просто писали, що Зеленський по-свойськи, так би, полетів до Трюдо. Я думаю, що не по-свойськи, я думаю, що цей візит готувався, тому що там і військова техніка передавалась. В демократичних державах військова техніка по-свойськи швидко не передається. Це, ну, да. Це реалії, які ми, на жаль, знаємо на власні очі. А от в мене інше питання. А чому, коли агенція Reuters написала про Татарова, про Єрмака, почуття політичної відповідальності ніяк не переклюнулось? Ой, а як можна було з собою шурму взяти на поїздку в Америку одразу після величезних публікацій? Це, щоб він Кісінджера побачив, ви не розумієте. Ну так, да. Потім з ним показово не фоткається жоден американський представник офіційний, який з Єрмаком, до речі. Жодне, зверніть увагу, жодне. Раніше Єрмак по-любому влазив десь там, з хліба, навіть на тлі Байдена побольше хлібала вліпіть. Жодної фотки офіційної. Ні з Єрмаком, ну про шурму я взагалі мовчу. А може вони теж хочуть, шукають варіанти там бізнес зелений замутити? Сфоткатись на тлі американського прапора, опять же, в Білому домі, да? Ну, окей, це ми зараз окремо обговоримо, бо мене цікавить оце таке, окей, канадці, ну якесь окей, уявімо, викривили на це. Поляків теж мене все зрозуміло, ясно, вилицьте міністр освіти. Ні, почекайте, це не все зрозуміло, а, тому що це не єдина заява. Прошу, прошу. Була ще заява цікава міністра їхнього Телух. Це те, що сільського господарства? Так, міністр сільського господарства. А він до чого? Ще, ні, це ще два тижні тому він сказав, що ми, мовляв, Україну не пустимо в Європейську. Ну, це я пам'ятаю заяву, дуже добре, так. Да. А я зразу подумав, чекайте, хлопці, ми ще переговори не почали про вступу, ви вже нас не пускаєте. Тобто, ми ще дитину до школи не відвели, а ви вже кажете, що ми атестат ніякий не дамо, і табель за третій клас теж. Тобто, розумієте, польські медіа, вони зараз настільки поринули в логіку передвиборчої кампанії. Це шиза повна, я зайшов. Я не знаю, скільки ваших глядачів дивилося серіал «Ставка більше за життя» про Клоса такого, ну, польського розвідника. Я вже не пам'ятаю, як його польська... Ну, я не дивився. Ну, він ще чорно-білий, щоб ви розуміли. Тобто він 60-х років. Це ще старіше за танкіста і собака? Так. От тут не підкажу, але дуже відомий в Польщі серіал. Знаєте, от в чому перевага Польщі? В тому, що там до кампанії ставляться, ну, різні медіа. У них є своя позиція. Конечно. І вони ставляться, от ви згадали «Чотири танкіста і собака». А я згадав фотографію, яку я бачив, значить, Ньюзвік Польська, і там чотири танкісти, ну, тобто піс, так. І Качинський тримає кота. Всі знають про його любов до котів. Це було так смішно, що я навіть сфотографував в книжковому магазині. Так, я бачив, ви викладали, здається, так. Ну, це насправді дуже смішно. Але для цього треба розуміти контекст. Розумієте? Ну, так само треба було розуміти контекст Володимиру Зеленському, коли він з трибуни... Ляпав отата язиком, ну, да. Я б сказав, відвісив геополітичного копняка своєму публічному другу, президенту Дуді. Тому що Дуда, при всіх його там рівновіддаленості, при тому, що він говорить, що він президент всіх поляків, він виходить з середовища ПІС. І він, ну, за три тижні до виборів в будь-якій цивілізованій країні будь-який президент не буде йти проти, конечно, лінії партії, яка його висунула. Ну, це якщо він не ідіот. Ну, конечно. Бо йому доведеться до півтора роки допрацьовувати невідомо з яким урядом. Так. Просто навіщо такі речі? Навіщо ми розписуємось у власному незнанні ситуації в Польщі? Я теж не розумію цього. Ну, знаєте як? Мовчи, будеш видаватися розумним. Ну, тим більше тем багато. Що заважало з трибуни Генеральної асамблеї ООН сказати, що ми, по суті, ведемо антиколоніальну війну. Хороше було б закидувати. Бо... Росії забрати колоніальну повісточку. Так, бо Україна, да, веде... Україна була багато років колонією Російської Федерації. Ми ведемо антиколоніальну війну. Ми як Ліберія Східної Європи. А чому б ні? Ну, а, кстати, хорошо придумала. Для Африки хороше було б закидувати. Так, вибачте, Африка складає більшість в Генеральній асамблеї ООН. Ну, по як... факту. Чим ви будете аргументувати? Грошовою допомогою? Так нема чим. Зерно, так його треба ще вивезти.
А з ким ми будемо, от ми зараз полякам дулі тицяємо, добре. Через які порти? У нас... Може, вроді не тицяємо, може ж ми з цим Телусом вже домовляємося. Ще немає 100% такої домовленості, до 15 жовтня, я думаю, її не буде. Ну, це очевидно було. Бо польська преса вже почала писати, що німці перевербували Зеленського, ну... До речі, з приводу цієї преси, я от нещодавно, я, знаєте, на секундочку зайшов, от ви згадали про пресу, я зайшов там не на якусь там газету Виборчу, там ліберальні, а от реально в такі пісівські газети, чесно, мене було враження, що я заглянув в якийсь уголок помішаних, реально, німці, рептилоїди, поляки, блін, йомайо. Ні, ну, це... перестаньте, Богдане. Ну, це жесть якась. Є в кожній виборчій кампанії є своя логіка. Розумію, є своя логіка. І якщо ви підтримували, ну, умовно цю громадянську платформу... Я взагалі нікого там не підтримую. Ні, ну, умовно кажу, то ви б сприймали там про ліберальні речі, про те, що там буде марш мільйону сердець, там, що треба називати не площа Дмовського, а площа прав кабет, логічно, і таке інше. Ну, тобто, це можна підтримувати, нормально. Далі, якщо ви виберете ПІС, то ви будете підтримувати про репарації з Німеччини, про репарації з Росії, про рептилоїдів, як і все, про золотий пояс нацистів, про німців проклятих, кілька років бандерівці, людобуйство, Волинь, опять же, да? Ну, не треба бути експертом по Польщі для того, щоб сказати, що якщо вибори 15 жовтня, то 14 жовтня в річницю, ну, яку в Польщі зараз приймають, хоч у нас перенесли, да, там календарем. Буде щось, тобто на цьому відпляшуть всі, причому з певним креативом. Окей, повертаючись до історії з Галичиною, тобто ви хочете сказати, що цей товариш міністр освіти виліз саме продовжуючи оцей тренд? Безумовно, ну як же, ну а для чого ще? Тобто... Він же прекрасно розуміє, що ніякого Канада, ніякого свого громадянина без доказів не видасть. Я і так би думав, не видала, 92-річний дідусь. Ну, хоча ні, були прецеденти, звісно. Ну, давайте, якщо у Гугла спитати, то багато людей бачать, що є процеси, йдуть судові, там, 99 років, 90, колишній охоронець Констабору, бухгалтер, колишній там, бухгалтер, чи секретарка, да. Процес судовий проходить, що це дозволяє? Це дозволяє випустити пару, це дозволяє сказати, що неонацисти – це погано, і все. Ну, що, мало нацистських злочинців реальних воєнних уникнули покарання? Я можу вам чисту статистику видати, пане Івене. Я колись, мені було дуже цікаво, я досліджував реально, що таке називалося денацифікація в Німеччині. Так от, в мене досі ця цифра в голові стоїть, що зі 110 тисяч охоронців концтаборів, прямих охоронців, я не кажу там про якісь інші, охоронців концтаборів конкретних, до суду дійшло 6 тисяч справ, засуджено було, здається, в районі 1800. Ну, це реальні цифри? Будемо вважати, просто стосовно них, я думаю, що американці, що радянські в багатьох випадках, ну, особливо великих, там, Дахау, просто це була позасудові страти. Ні, ну, там кого впіймали, то вбили на місці, так, це понятно. Так, там вбивало на місці, це відомі факти, багато кого вбивали самі ув'язнені вчорашні. Тобто, ну, це якщо мозку вистачало залишитися, а вони ж тікали. Ну, були різні ситуації, війна була такою, що ситуація могла змінюватись достатньо швидко. Були і ці марші, коли перекидали в'язнів далі на захід, тобто це все було, звичайно. Але... Тобто, в цьому контексті просто помилка, насправді, протокольного відділу, протокольного чи департаменту канадського парламенту, вона використовується... А чому помилка? От я не можу зрозуміти, в чому тут була помилка? Ця людина от не заслужила того, чи просто треба було зараз не загострювати цю історію, не треба помилка було... в тому, що присутність людини викликала резонанс, який не потрібно. Держава сприймає для себе, канадська держава. Українська держава взагалі мовчить. І це, до речі, дуже погано, на мій погляд. Ну, кажу ж, формально, ну, ви розумієте, що якщо ми вписуємось зараз за Гуньку, то ми маємо вписуватись за будь-якого українця. Ми за тих, у кого паспорт синьо-жовтий, синій з тризубом, не за всіх можемо вписатися. Такі, знаєте, є купа таких, за яких і не хочеться вписуватись. О. Якщо чесно. Ну, наприклад, за Віктора Януковича. Ми маємо вписуватись. А в нього є досі український паспорт? Ну, якщо його піддадуть політичним репресіям в Росії.
Ну, можемо їм передати в якості гумдопомоги, що там, як вони будуть переслідувати, ми можемо передати, чим, щоб його переслідували ще більше. Так, да? Палити, палити щось. Ну, да, пару літрів. Да, да, да. Чим змогли, да. От, до речі, не будемо цей анекдот розказувати, ладно, бо тут опять скажуть, що ми нацисти, да. Тому тут... Окей, то я просто хочу зрозуміти, що те, що зараз, ну, от моя точка зору, я не знаю, чи ви з нею погодитесь, ну, я вам вже поза ефіром казав, просто в ефірі зараз повторю, що мені здається, в чому тут питання. Звичайно, ви абсолютно праві, що з політичної точки зору ми не маємо в це втручатися, бо це не громадянин України. Ми не маємо права. Не те, що ми не маємо формальних підстав. Окей. Але, от ви кажете, завжди треба діяти неформально. У нас є... Громадські організації. У нас є інститут національної пам'яті. Почекайте, він державний. І у нас що? Є громадські організації. Що заважає громадські організації ініціювати? Ну, я розумію, що в Канаді ініціювати туди довго добиратися. І там а може... у нас діаспори нема, у нас не всеукраїнського конгресу українців нема, який в Канаді базується. Ну, організувати дискусію на цю тему буквально... А пан Дробович, як голова нашого інституту національної пам'яті, не може за сприяння МЗС замовити в якому-нибудь Торонто Морнінг Стар велику колонку, де написати про те? Він все-таки в лавах Збройних сил. Ну, хорошо, хто завгодно від імені національної пам'яті. Наш посол там є. Панікували. Але ж це держава вже, от як ви кажете. Ну, а Дробович теж держава. Ну, все одно, це він історик. Це буде сприйматися як позиція історика. Ну, що, якщо я історик, то я теж маю написати колонку і якесь чому ні? Глобал Стар напише. Да. Хороша ідея, мені подобається. Взагалі, по-хорошому... Замовляйте, напишемо. Легко. Насправді, мені здається, що по-хорошому, у нас було, якби у нас було іномовлення, а не лайно під назвою «Дурдом», де сидять хороші русські, і на які списують бабки на серіали про поверезню. Якби у нас було іномовлення, ні, у нас є там компонент, називається «Зигази». Що-що? Компонент іномовлення називається «Зигази». Там є і відео, там Ютуб, і навіть друковане англомовлення. I'm sorry for my Ukrainian pronunciation. Подивитись. Так от, повертаючись до історії з Польщею і так далі, вам не здається, ну от чи погодились би ви от з такою історією, повторюся, коли не громадські організації, але на усякому разі, Україна може ж робити це, як ви правильно сказали, неофіційно. Ну ми ж не можемо втиратися. Чому? Я от поясню, в чому я приділяю цій історії таку велику проблему. Ви абсолютно праві, що, понятно, поляки писали, щоб черговий раз нам дати відвідку заводу до десь двіж, який ми самі багато в чому почали. Ну не самі, але перевели його на рівень ескалації. Але чому ми не розуміємо, що от зараз, окей, він не громадянин України і так далі, але це людина, яка воювала за Україну, яка досі є українським патріотом і так далі. І виходить, що через 70 років, повторюсь, скажуть, що ми Маріуполь самі розбомбили. А ми не будемо захищати свою історичну... Це ж наше право називати наших героїв нашими героями, щоб ніхто нам це не тикав. Про Маріуполь. Прошу. Наскільки я пам'ятаю, вчора почалось чергове судилище в Росії да, з захисниками да. Маріуполя. Да, да. А єдині новини про це розповіли? А я не знаю, до речі. Ну, от я теж не знаю. Ну, таке питання на перевірку. Вам, я думаю, ну, я це читав на всіх сайтах, ну, хоча це ж не єдине. Ні, єдин, ну, читав на всіх сайтах і дивився на єдиному марафоні, на державному марафоні, тобто, чи об'єднаному марафоні єдині новини, це дещо різні речі. Ну, покриття ж різне все-таки. Ви маєте на увазі, що вони зробили вигляд, що вони красиво азовці всіх ні, поміняли? Ні, я не знаю, я просто запитую. Я, чесно, я теж не знаю. Я зізнаюсь чесно, я вчора був в дорозі і значну частину часу за межами України, тому повертався сюди. Угу. Тому я не дивився, я просто чув по радіо повідомлення. Я думаю, що, ну, по ідеї це могло бути. Ну, напевно. Але те, що у нас немає інформаційної політики, так це будь ласка. Те, що у нас софт-пауер немає, так будь ласка. В чому софт-пауер? Ну, от в тому, про що ми говоримо. Я вчора, наприклад, давав коментар буквально в прикордонні, в прямому сенсі, за кілька сотень метрів від кордону, в'їхав вже в Україну, Delfi.ru. І вони, ну, теж питали мене... Це литовські же ж? Так, ну, це загально-балтійські, в принципі. Угу. Ну, вони говорять російською, тому що є достатньо багато слухачів, які слухають російською, і їм теж в країнах Балтії треба доносити російською. Тому що українською вони зараз на сьогоднішній момент це не зрозуміли. Ні, да, окей. І вони мені, ну, я там, значить, кажу, що у нас подоляк на всі випадки життя,
А в кінці інтерв'ю ведучий каже: ну, сподіваюсь, у вас, ну, у нас були з вами проблеми там з зв'язком, були дійсно. Сподіваюсь, завтра у Михайла Подоляка проблем зі зв'язком не буде. Угу. От у нас, ви пам'ятаєте, як виглядає прес-секретар президента? Так, зачем порожнє місце пам'ятати? Ні, так почекайте, порожнє місце. Це порожнє місце чи не порожнє місце, це оціночне судження. Але прес-секретар президента має певний функціонал. Так. Який функціонал має радник керівника Офісу президента, я не знаю. Тобто, прес-секретаря президента можна питати, там, чого він те зробив, а те не зробив. А радника – ні. Тому радники говорять, все логічно. Один! Спроса ні. Вже було два, тепер один. Ви розумієте? Ви уявляєте, ну, от, уявляєте собі, який подвиг чинили українські дипломати на чолі з Сергієм Кислицею, щоб Зеленський поговорив з Гутерешем? Після того, як Подоляк сказав, що ООН – це контора для заробляння пенсій з російських грошей. Ну, я недослівно, може, цитую, але приблизно. Суть приблизно така була, да. Чи як ми хочемо побудувати відносини з Сі Цзіньпінем і з Китаєм, коли знову-таки Подоляк говорить, що у них обмежені інтелектуальні спроможності? Я просто це забути не можу, да. Країні, яка витрачає півтрильйона доларів на фундаментальну науку, до речі. Ні, це країна, яка кілька років була нашим головним торговельним партнером. Ну, наприклад. І за цей час у нас не з'явилися експерти сінологи. Взагалі, жодного. Як клас. Ні, не жодного. Є кілька людей, ну, але для того, щоб... Тобто, коли призначали Рябікіна, угу, то для того, щоб це прокоментувати, це було достатньо складно. Все плохо, коротше. Давайте так, про історію з Польщею, щоб закінчити, бо, ну, в принципі, це дуже пов'язані речі. Я зараз на неї не хочу знову черговий раз прокручувати історію про економіку, чому це питання виникло. Ми всі прекрасно розуміємо, що там є провина і наша, і польська провина. Можна один нюанс? Я не вірю, що хоч один зерновоз перетнув межу державного кордону, не розуміючи, куди він їде. Це хоч машина, конечно, хоч вагон, та, хоч що завгодно. Слухайте, ну ми ж знаємо прекрасно, навіть хто в Польщі займався, хто був польськими партнерами, щоб той зерновоз, який по документам їхав в Гданськ не доїжджав, а вже підрублено. Гданську гарно. Ну, Троєм'ясто взагалі красиво. Там хорошо. Сопот. Хорошо. Ну, це вам добре, бо ви співак. Ні, в Сопоті знаєте, що найкраще? Бо ти приїжджаєш і дивишся, по-перше, от коли море дуже холодне, і ти дивишся, значить, приїхали поляки відпочивати, холодно капець, але вони будуть відпочивати, тому що вони приїхали в свій Сопот. І там холодно, дощ, вони сидять на пляжі, тому що вони приїхали в Сопот, все. І це не вже забавно за цим завжди споглядати. Ладно, не будемо, то нас ще в полонофобії звинуватять. В Сопоті, знаєте, що це не пропаганда алкоголю, але в Сопоті саме класне, коли ти туди приїжджаєш, там таке сонечко прогріває, море все одно градусів 14, бо це Балтійське море. І у них там є одна така дуже смачна, не буду казати, яка місцева горілка. Береш 50 грам, заходиш, холодно, капець, випиваєш, і ти стоїш, от, і тобі тепло, а ноги холодить. Ефект. Троєм'ясто. Так от, що нам робити в плані стосунків з поляками, щоб весь цей шал трошки зняти? Понятно, що 15 жовтня пройде, і трошки це все буде по-іншому, але осадочок залишиться чи ні? Що треба робити, з вашої точки зору? Ну, по-перше, зразу після 15 жовтня це не закінчиться. Тому що буде йти процес формування, в залежності від результатів виборів, буде так чи інакше йти процес формування уряду, і люди, які чи будуть претендувати на місце, чи не будуть претендувати, вони будуть про це говорити. І вони будуть висувати певні посади, певні свої ідеї, певні свої думки і так далі. Це все буде. Тобто тут... І копання України буде продовжувати? Ну, хтось буде копати, хтось... Ну, давайте так. Право і справедливість там є, копає. Конфедерація копає. Але у платформи немає чіткої позиції, так, такої публічно озвученої. Це просто не лізуть, воно їм треба. Ну, не лізуть, але б хотілося почути, що вони, може, я очікую дебатів, які у них будуть, і по ідеї вони там мають, ну, українські... А дебати між ким і ким? Там буде Туск і Моровецький, чи що? Я не знаю, як буде, ну, може буде там групові, там, 5-5, життя покаже. Але я просто про те, що насправді у нас от є погана звичка, вироблена українськими медіа, вибачте, так, а я що там? Ні, ну, вироблена українськими медіа для внутрішнього користувача. Що чернуха, вона йде в першу голову, а на позитив працювати складно.
Так, я не розумію. Ну, з усього, що я помітив, це те, що новий міністр оборони Рустем Умєров зустрівся з... Ні, не зустрівся, поговорив з Маріушем Блащиком, зі своїм польським колегою. Це плюс. Далі. Чому не можна за цей час... Може, ні, може можна, а я не бачив. Ну, я в таких випадках завжди... Тобто я залишаю місце для подвига нашим державним комунікаційникам. Почати обговорювати, тим більше... Данілов сказав, що ми розмістили виробництво ракет далекобійних за кордоном. Чому ми не можемо натякнути на те, що це зроблено в Польщі? Що заважає це зробити? Поясніть мені. Ну, може, не треба. Це, а це що? Секрет, топ-сікрет. Ну, топ-сікрет – це невеликий топ-сікрет. Тому що для того, щоб розмістити в якійсь іноземній країні, розмістити в Словаччині проблематично, розмістити в Угорщині неможливо. В Чехії можна. Чехія не має з нами спільного кордону. Ну і що? Розмістити в Молдові неможливо. Румунія, що... Болгарія. Румунія, ну, до Болгарії... Та що там, там виробництво снарядів своє є. Там, от, до речі, Болгарія... З огляду на міністра Тагарєва, з огляду на те, що там, до речі, виступ Зеленського, якого я не люблю приблизно так само, як і ви, в Болгарії був оцінений дуже високо, тому що він місцевого президента там ганяв, і це було цікаво. Насправді, ну тоді ще перед самітом НАТО, ну, це давно було, але так. Не в тому річ. Просто ситуація є такою, що ми в відносинах з Польщею, нашим головним, на сьогоднішній момент стратегічним партнером, я вважаю більш вагомим, ніж Штат. Тому що Польща нам вона там, за словами Дуди, входить в трійку по допомозі, може бути. Ну, те, що Польща нам передала понад 200 танків, це правда. Це правда. І, ну, я думаю, що вам військові підтвердять, що не завжди має значення, чи це Т-72, чи Леопард. Це таки краще будь-який танк, який їде і стріляє, абсолютно, ніж його відсутність. Це раз. 100%. Далі. Ракетна програма. Чому ми не можемо про це говорити? Раз. Друге. Якщо ми хочемо займатися зерном, ну треба ж якось ініціативу розвивати. Сказати, ми створюємо спільну польсько-українську місію для того, щоб працювати в країнах Африки. І ми одночасно шукаємо гроші для модернізації Балтійських портів. Угу. Тим більше, що Дуда вже дав пас те, що будуть працювати коридори для транспортування українського зерна. Треба цю тему тягнути. Є така штука, була за Пілсудського, прометеїзм називається, розхитування радянської Росії. Що заважає запропонувати новий прометеїзм і розхитувати нинішню Росію? Польсько-українські. Та все це зрозуміло, пане Євгене, це прекрасні речі, але, ну, ви розумієте, що, ну, проблема, напевно, і що я вам пояснюю, ви тільки що в Польщі були, я маю на увазі, що, ну, на чому тут проблема? Ясна справа, що нічого прям катастрофічного не сталося, ще нібито, хоча ми ж не знаємо, що за лаштунками відбувається. Ми ж не знаємо, що відбувається за лаштунками, але просто питання в тому, що прозвучало дуже багато нехороших речей. За лаштунками відбувається те, що у нас є чітке нерозуміння того, як будувати відносини з Польщею. І якби ми на цій ситуації, наприклад, публічно запропонували ухвалити двом парламентам, новому, наприклад, парламенту Польщі і нинішній Верховній Раді, спільну заяву про ексгумацію жертв Волині... Кстати, а чому ми відмовляємося від ексгумації жертв Волині? Я ніяк не можу зрозуміти, в чому наскільки проблема. Наскільки я розумію, там складне питання в тому, що... По-перше, не так багато фахівців, хто може це робити. По-друге, це фактично дії правоохоронних органів. Навіть стратегічного партнера пускати, ну, куди? На територію своєї держави, щоб вони здійснили. Ну, слухайте, ну німці вже ми пускаємо, щоб вони рились. І свої викладовища давно вже пустили. Німці вже свої ще в 90-х роках вибили. Ну, але ж пустили, і якби нічого страшного вроді не відбулося. Така, ну, це ж було ще, може, до Конституції, може, був інший стан законодавства. Питання в іншому. Та, ну, це в Україні немає розуміння іншої логіки. Польській стороні важлива не кількість. Вони в кількість озвучили наприкінці 80-х років 200 тисяч, хоча цих 200 тисяч нема. Угу. Але для того, щоб довести, що їх нема, треба копати. Провести ексгумацію, треба знайти тих, хто є,
Угу. І поховати за католицьким, ну, якщо на людині православний хрестик чи зірка Давіда, то зрозуміло, за відповідно. А в чому проблема? Чому ми цього не дозволили? Зеленський же красиво навіть до цієї історії їздив в Луцьк. І це було дуже правильно. Я тут прям хвалю, молодчина, да, клас. Він з Дудою. Ну так, а що це було не продовжити, я не розумію. Може, от якраз зараз би час для всієї цієї лабуди, ну, і ще й пісь би за на виборах для себе використав. Це, це був би цікавий крок, до речі. Може би конфедерацію трохи підважили. Може, так, може... а що ти не зробив? Може, наші чекають до виборів, не знаю. А смисл? Тоді це нафіг буде не треба вже. Ну, ну ні, треба завжди, звісно, але... Так, чекають, ну що ми втрачаємо? Я не можу зрозуміти. Вони ж великі електоральні фахівці і думають, що Полсад покаже серіал «Слуга народу». Там, ну, я, ну, пане Івене, ну ви жартуєте, я серйозно. Ну, я просто не можу зрозуміти, а в чому смисл? Ну, от зачем це Зеленському? В чому смисл? Да. У нас є інститут стратегічних досліджень, фінансується державою. Mm-hmm. Є. Там, ну, очевидно, є люди, які займаються В Польщі є інститут справ міжнародних, осередок справ східних, інститут Європи Середкової, західний інститут, центр Мирошевського. Ну, західний відпадає, він в Познані, він займається Німеччиною більше, Німеччиною, Балтійськими країнами. Тобто є чотири центри, між собою не пов'язаних формально, але які фінансуються державою. І вони формують власну експертну позицію. Чим відрізняється експерт від державного службовця в даному випадку? Що він, в принципі, може говорити різні речі, проговорювати їх, шукати якісь точки дотику, ну, і так далі, і тому подібне. У нас, ну, є там бамашка, вона пішла по інстанції, все. А своїх місків нема, да? Я, наприклад, невеликий фахівець в Польщі, але оскільки я трошки розбираюся, то мене періодично смикають. Я, наприклад, от був на початку вересня форум в Карпачі, польський Давос, 5 тисяч людей, приїхав один депутат від «Слуги народу». Всім іншим заборонили виїжджати. Ну, тобто, заборонили, не захотіли, треба було Резнікова звільняти, Умєрова призначати. Ну, ви розумієте, що це, коли ви як інформаційник маєте розуміти, що коли ви на інформаційне поле не виходите, то воно залишається за вашим опонентом. Ой, господи, це питання про те, чи треба їздити в місця, де хороший русський. Да, треба, тільки своїм наративом. Це при тому, що посольство в Україні дійсно працює. Ну, дійсно, я знаю, що його працівники там просто зашиваються. Ну, це я не сумніваюся в тому, скільки там об'єм роботи, причому в першу чергу з нашими громадянами, яких але там скільки вже. Але у нас же ж, ну, у нас була ініціатива, давайте створимо 10 нових посольств в Африці, а не 20 нових консульств на території Європейського Союзу. От, наприклад, Польщі, де у нас уже скільки мільйонів людей живе? Там, до речі, інша проблема, там відтік є наших громадян до Німеччини, тому що в Німеччині можна отримувати соціал, а в Польщі, ну, нічого, німці теж з наступного року зріжуть. Я прям дуже-дуже цього чекаю, щоб кожен нарешті зрозумів, що не треба жити на соціалі, робіть свій вибір, або ви живете в Україні, або вже тоді, ну, ви живете там. А не так, що давайте тут поки платять, я тут поживу, а потім я туди свалю. Вибачте, дуже некрасиво. Богдане, тут, знаєте, є люди, яким нема де жити. Є люди, у яких складні соціальні обставини. Ну, тут немає унікального випадку. Просто в мене стільки прикладів перед очима. Є одна штука. Немає державної програми з повернення наших громадян за кордону. Немає. І коли міністр соціальної політики, я навіть прізвище не запам'ятав наша, сказала, що давайте скасуємо, ми будемо наполягати на скасуванні соціальних виплат за кордоном, то в такий спосіб вона думає, що будуть люди громадян, ну, будуть ні, вони просто стадуть громадянство набувати. Вони будуть від громадянства відмовлятися. Повірте, будь-якій європейській країні, від Андори до Франції, достатньо освічені репродуктивного віку християни в масі своїй потрібні. Європа вся старішає, вся без виключення. Хочемо ми цього чи не хочемо? Це правда. І ті, хто говорить, що ми там такі в себе борці за чистоту нації, вони не розуміють, що за 10 років ми будемо бігати по різних країнах Азії і Африки і кликати людей сюди. Приїжджайте. І це без варіантів, ви думаєте, пане Івене? Ну, це найбільш вірогідне. Я в це вірю набагато більше, ніж в те, що у нас відбудеться процес масової репатріації назад наших людей, які виїхали на Захід. Ні, ну, вроді як по всім законам половина з тих, хто виїхала, повернеться. Але ж ще половина з тих, хто там залишиться, буде їздити на дві країни. Коли відкриються кордони завершаться бойові дії, то багато людей, які воювали, вони захочуть поєднатися зі своїми сім'ями. Це абсолютно природно. Ну, безумовно.
Коротше, да. От це про те, про що ми зараз говоримо. Якщо ви, шановні глядачі, не розумієте загальний цей, то насправді він є цим. Це історія про абсолютно повна відсутність будь-якого державницького мислення. Оце те, що ви говорите, що це люди шоу-бізнесу, які управляють по принципу, вони проектом. Ну, проектик маленький замутим, денежку освоїм. От і все. Тобто ніякого мислення немає і близько. І от з поляками, ну чесно. Я завжди в таких випадках хочу спитати. Є навіть нараз історії Польщі, виданий в 16-му році, здається. Угу. Така груба достатньо книжка. Вона коштувала 15 злотих тоді. Ну, тобто зараз це там десь 120, ну, це копійки. 15 злотих? Інститут Нацпам'яті... Та в бідронки видав... можна нормально покушати. Хорош. Видавав і, ну, тут практично роздавав. Ага. Це до того, що... Я не знаю законів, які забороняють читати книжки. Я не знаю законів, які обмежують владу в отриманні консультацій. Я такого не знаю. Може я ще не все знаю, але... Ну, тільки можна говорити тільки з тим, хто лояльний. Бо якщо ви прокляти не любите Зеленського, значить ви автоматично проклятий парахаскот. Ну і все. Ви во всьому винуваті вже. Ви агент Кремля. Це як в анекдоті, да? Ви не любите Зеленського, ви просто не вмієте його готувати. Ти готуєте. Зато Єрмак вміє. Вибачте, я вирвалася. Ну, коротше кажучи, ви хочете сказати, що з такими розкладами нас очікує достатньо серйозне погіршення стосунків з Польщею в щонайменше середньостроковій перспективі. Я правильно зрозумів наш висновок, до якого ми прийшли? Я думаю, що пройдуть вибори, і я знаю, що люди всередині Польщі, які там живуть вже з весни минулого року, мало чого хорошого чекають. В плані, в сенсі, тобто, що ну, буде... що можуть скоротитися, ну, і без того невеликі соціальні виплати, що може погіршити які ще платить не Польща, а ЄС, да? Ну, там ЄС теж не платить, там Організація Об'єднаних Націй щось платить, ну, так, але, розумієте, у нас дуже сильний міф про те, що ми все про Польщу знаємо. Я так не вважаю. Ну, ви не вважаєте, бо ви розумний, але в масі своїй, а це насправді як польська мова. Знаєте, вона начебто проста, але насправді складна. Достатньо складна. Складна вона. Ну просто так, що знати? Ну, типу, очевидно, що всі країни, ну, якби, ніхто біженців не хоче. Всі хочуть нових громадян або людей, які беруть видне жительство. Більше є фактор того, що їм вигідніше приймати українців і сказати ЄС, що ми прийняли там стільки-то українців, тому не хочемо приймати. У них же навіть 15 числа буде питання на референдумі. Чи ми повинні приймати біженців з Північної Африки і Близького Сходу? Що-то я впевнений у відповіді. На 95%. Ну, це елемент політичної технології, так само, як і те, що, наприклад, Ан Епплбаум видала минулого року книжку з Туском. Там хтось... це, до речі, цікавий елемент. Ну, тобто, це, до речі, теж показник нації. Ну, що нація читає. Ну, у всякому разі купує нові книжки. Ну, да. Купує. Епплбаум, як ви пам'ятаєте, я думаю, дружина Сікорського, теж одного з лідерів громадянської коаліції. Тому, ну, щось подібне там, я не знаю, ну, очевидно, виходить і про Туска, і, ну, не тільки про Туска, очевидно, і в ПІС там. Ну, там, насправді, дуже, дуже цікава боротьба, і от я вже про це колись в Фейсбуці писав, я про це повторю. Я не фан Моровецького, але... Він веде дуже активну кампанію. Да. Тобто, ну, можна, ми не говоримо зараз про його ідеологію, тому що ідеологія нам по барабану, ми за нього не будемо голосувати. Ну, да. Але швидкість реагування і меседжі, спрямовані на цільову аудиторію, це цікаво і цей досвід треба використати. То хто виграє, пане Євгене, за вашими враженнями? І для що нам, для нас буде ок? І не ок? Якщо для коротко. Нас буде ок, якщо... Все буде складеться, як зараз? Складеться ситуація, коли фантастична, коли ПІС і громадянська коаліція наберуть, а конфедерація не потрапить. А при тому третій шлях, наприклад, пройде. І буде така широка коаліція. Ну, це не в польських реаліях це достатньо фантастично. Я думаю, що ми ще протягом двох ближчих тижнів будемо багато чого бачити, бо місто лідирує, але тут логіка в тому, що вони не сильно хочуть, хоча, ну, у всякому разі, публічно вони стверджують,
що вони не будуть з конфедерацією створювати коаліцію. Ну дай Бог, уже радує, вже хорошо. Тобто це для України хороше. Це прям вообще прекрасна новина, напевно. Бо конфедерація, оце реально вражини. От уж вибачте, по-іншому назвати неможливо. Це прям от. Ну я просто нагадаю, от этот депутат в Сеймі, який, здається, вийшов от з цим чеком до України. Да. Пам'ятаєте? Ну це класичний представник. До посольства вийшов. Да, да, да. Ви от, ну хто не пам'ятає, погугліть, друзі. Оце класичний. Бо, так, здається, його призвучення. Ну, чесно, не згадаю. Якийсь популіст, їх там правопопуліст. Оце, друзі, класичний представник цієї. А з іншого боку, людина на прізвище Калезійчак, яка ще навесні робила акції проти українського зерна, вона в громадянській платформі, кандидат в депутат. Ну, цим нас не здивуєш, пане Івене. Це поляки нас хочуть здивувати такими кульбітами. Це ми вас щас здивуємо, коли у нас там. Ладно, не будемо про це. Дякую вам дуже за розмову. Це був пан Євген Магда, відомий український викладач НТУ КПІ. Запам'ятайте, друзі. НТУ КПІст. КПІст, да. Політичний аналітик, публіцист, науковець. Дякую вам дуже за розмову. Побачимось, почуємось.